Це передача полудень. Наш ефір триває. Сьогодні ми говоримо про роботу центру стартапів та інновацій. Перемога при Національному університеті Чернігівська політехніка та їх плани на майбутнє. Гості студії Сергій Безбородько, директор центру та Даниїл Деркач, фахівець центру, студент п'ятого курсу. Добрий день, хлопці. Добрий день, вітаю дякую за запрошення, Сергію. Перше запитання до вас. Давайте нагадаємо нашим слухачам-глядачам, і глядачам, за яких умов було створено центр стартапів та інновацій при політехніці. Хто був ініціатором? Коли це було? Так, власне, у нас був ефір минулому році, як ви пам'ятаєте, і ми були з вами тільки на початку самому. Тобто, в травні приблизно минулого року о, національним університетом о, рішенням наукової ради було засновано центр стартапів інновацій на базі колишнього кінотеатру Перемога, який входить в структуру політехніки. Вже багато років політехніка проводить конкурс стартапів, школу стартапів для того, щоб підтримати цей напрямок і ну, зробити таку екосистему цілу. Власне, було запрошено мене на цю посаду і мою команду, і ми приблизно вже рік працюємо над створенням середовища для розвитку інновацій, стартапів, залучення студентської молоді до проектних робіт, дипломних робіт, інноваційних робіт і вчимося робити те, що потрібно сьогодні. Чи був у вас план, коли ви йшли на цю посаду? Чи до речі, чи у вас вимагали план? плани? Плана не вимагали. У мене були амбіції. Да, і у мене був попередній досвід, бекграунд. Тобто, ми з політехнікою співпрацювали вже багато років вдало. Плюс я сам випускник політехніки. Мені було легше вписатися в колектив, тому що це всі мені знайомі викладачі мої колишні. Да, а тепер я на равних з ними працюю і відвідую там ректорати, наради, але представляю, ніби якесь таке відокремлене відокремлений підрозділ. І всі плани, концепцію, так як такого ніхто не робив там до нас, до мене, і в принципі навіть в Україні мало прикладів подібних, ми намагаємося приймати. Досвід, як європейський, так і в принципі відчувати наше локальне середовище і наш локальний потенціал для того, щоб це було не щось таке ефемерне, а те, що спрацює в Чернігові, і от саме зараз, саме за цією кризою війни, яку ми переживаємо, і ми намагаємося своїми проектами бути на часі. Інновації в Україні або інновації в Чернігіві це часто якісь незвичні речі. Наприклад, першим моїм рішенням було заборона косити траву перед кінотеатром. І, можливо, зараз це сприймається як. Дивна річ, але таким чином я хотів показати, що в українських реаліях навіть щось не робити це вже інновація. Тобто переосмислити наші парадигми, пересмислити спосіб споживання, пересмислити якісь буденні речі, але все перейначити на більш раціональне, екологічне, свідоме, стале, оце власне наші цілі, цілі сталого розвитку. Цілі самозарадності, цілі набуття практичних навичок для студентів і для нас особисто Даниїле. Я вас представлю як студенти п'ятого курсу, на які ви спеціальності навчаєтеся? Е, інженерія програмного забезпечення. Як ви стали фахівцем центру? Коли це сталося? Е, це сталося буквально на початку цього вересня, але до команди екоміста і центру стартапів я доєднався в листопаді минулого року. Що вас привабило? Як взагалі почалося співробітництво? Е, моя співпраця почалась майже рік тому, і мене дуже вразило саме місце, коли я туди потрапив. Я не думав, що таке місце, в принципі, існує, а те, що воно в Чернігові, мене вразило ще й найбільше. Е, мене більше за все привабив, е, був там такий станок, з якого саме почалася історія цього, цього простору. Е, це лазерний різак, і мені дуже хотілося його дослідити. Я його досліджував десь тижні два-три. І, мабуть, цим я заслужив якийсь авторитет серед команди, що мене запросили. Навіщо досліджувати станок? Це дуже дорогий станок, у нього дуже великі можливості. І коли я ходив просто в це місце, я бачив, що ним ніхто не користується, і хотілося виправити цю несправедливість. Сергій, чому стоїть верстат? Ніхто на ньому не працює. Власне, нас тепер дуже багато верстатів і. Вивчання можливостей цифрових е, станків зараз це одна з наших задач, і насправді це дуже круто, що Даніл це згадав, тому що ми намагаємося е, вчити тих, кому це потрібно, тому, що їм потрібно, а не просто дати базову освіту від корки до корки, яка потім не використовується. От, виходить так, що настав час танка, і Данілу захотілося його вивчити, і він це зробив. Тому що до нас зараз дуже багато різноманітних запитів від спільноти, від підприємців, навіть з інших міст. І подекуди ми робимо які задачі вперше, або ми придумуємо, як це зробити. Оце власне є задача наша допомогти переосмислити або. Осучаснити методи виробництва, методи дизайну, е якось зробити щось більш раціонально або з іншого матеріалу. І тому, от, власне, Даніл згадав задачку про станок. У нас таких станків ще багато, і коли настане час, їх, ми їх також дослідимо. І у нас є така певна. І спадковість, і плюс оце от горизонтальні зв'язки. Тобто, ми навчаємось один від одного. Даніл вивчив станок, а потім навчив ще інших людей, як їм користуватися або, по мірі необхідності, він може на себе деякі задачі переймати. От і станок, про який ми кажемо, це був подарунок від фонду «JZ», який, власне, і став початком заснування центру стартапів, коли ми вже усвідомили, що нам потрібно не тільки конкурс робити стартапів раз на рік, а й мати середовище. Станок, лазерний різак, він є основою фаблабу, тому що він може виконувати різноманітні функції, різати, гравіювати. Ми на ньому робимо різні прототипи, там чистові вироби, чорнові вироби. І навіть не всі функції досі його знаємо, і це нормально насправді, тому що це навчання, воно постійне. Наскільки приміщення кінотеатру підійшло під потреби центру стартапів та інновацій? Воно підійшло, тому що там були приміщення сухі і опалювані. Це власне єдина була наша просьба. Але так як там досить велика площа, на жаль, ще є багато проблем, але ми потроху освоюємо всі кімнати і робимо так звану ревіталізацію. Тобто ми змінюємо функції, не руйнуючи стіни, не змінюючи планування або нічого не надбудовуючи, ми просто змінюємо функції. Цей підхід дуже екологічний, ним користуються по всьому світу, коли. Пам'ятки якісь індустріальні або Фабрики, колишні, о, ну, на наразі кінотеатр, який наразі не потрібен місту з трьома кінозалами, ним не користується, і ну просто гріх, що така будівля стояла. Ми зараз міняємо функцію, і ми навіть вже знаємо, що буде в кінозалах потім, коли нам зроблять ремонт даху. Я би хотів при нагоді подякувати нашим донорам і партнерам, тому що в цьому році Чернігівці можуть спостерігати, як осучаснюється фасад. Кінотеатру нам замінили вже всі фасадні вікна і вхідні групи завдяки підтримці експертиз Франс» французької агенції. От і ми чекаємо також дуже на донорську допомогу по відбудові і реконструкції даху. Тоді ми зможемо планувати і освоювати вже абсолютно весь простір кінотеатру. Зараз ми працюємо тільки з сухим простором, тому що на жаль дах протікає у нас в деяких кінозалах. Щодо вікон, рік тому ми говорили про те, що вікна мають замінені бути якимось цікавим матеріалом, не склом. Чи так воно і сталося? На жаль, вікна замінені склом, але нас запевнили, що це сучасне енергоефективне скло, має ультрафіолетову плівку, яка захищає від перегріву. Інтер'єри, але цікаво, що, що ми алюміній, який був від старих вікон, ми його перебрали. І весь діловий профіль ми залишили собі для якихось інноваційних проєктів, тому що там дуже цікавий масивний профіль, який може нести навантаження. З нього можна збудувати щось інше. А весь алюміній, який був уже ну, в поганому стані, погнутий або не цікавий з точки зору архітектури, ми здали на кольоровий метал і заробили собі операційні кошти, які можемо використовувати для інших ремонтів. Тобто, також ми цей підхід продовжуємо, коли навіть під час ремонтів ми сортуємо відходи. Те, що є сміттям, ми вивозимо на полігон, а те, що можна перевикористати, там граніт, мрамор, якісь рештки парт старих, ми з них стелажі робимо. Ну, це, це також сучасна архітектура робити з того, що є, те, що потрібно, менше використовувати, менше споживати, менше продукувати сміття. Після дослідження верстату, що далі відбулося, чи допомогло це вам, і чи можливо у вас якісь плани є на цей верстат? А, у мене так, у мене дійсно були плани на цей верстат комерційні, але я від них відійшов і я просто доєднався до команди коміста і допомагав реалізовувати проєкт. У нас на початку весни цього року був проект, який називався City Makers, і за рахунок його ми закупили ще більше обладнання, яке потребує досвід, потребує дослідження. Що за проєкт? Давайте нагадаємо. Це проєкт, який був за рахунок фонду USAID. В межах його ми закупили багато обладнання, таке як 3D-принтери, фрезерний верстак, плотери. І ми проводили освітні курси для студентів політехніки, де навчали роботі з цим обладнанням. А після всього цього ми на початку літа цього року провели одноденний форум в Чернівській політехніці, де запросили представників влади, представників студентства і обговорювали процеси відбудови регіону. Чи збираєтеся ви пов'язувати свою подальшу долю з центром? Так, а вже ж. Мені дуже подобається, я дуже радий, що рік тому я познайомився з цією командою, з цим простором. Тому а вже ж, наскільки ваша спеціальність допомагатиме в цій роботі? І чи розглядали ви інші можливості? Бо студенти п'ятого курсу вже явно заглядають у своє майбутнє? Ну, я коли вступав на цю спеціальність, я був чітко впевнений, що я не буду з тих людей, які не будуть працювати за своєю спеціальністю. Але, на жаль, життя вирішило інакше. Але я не можу сказати, що моя освіта мені ніяк не допомогла. Аж ніяк ні. Невеличкий спойлер: ми робимо один проєкт для екоміста. Про нього стане відомо десь через місяць-два. І... можна вже назвати. Ну добре, ми розробляємо краудфангову платформу для Чернігова, і в розробці цієї платформи я приймаю безпосередню участь. Тобто, моя спеціальність все таки знадобилась. І ця платформа. Ми дуже сподіваємось, вона буде інтегрована в екосистему екоміста і центру перемоги. Ви кажете, для Чернігова Чернігова для платформа, якщо подробиці якісь Так, да, клародфандова платформа, яка має назву майстерня міста. Вона має спонукати людей брати на себе ініціативу, ініціювати міські проекти з благоустрою або покращення міської інфраструктури, збирати кошти і реалізовувати це е, дуже цікавий. Також досвід е, він прийшов до нас там з Америки, від таких платформ як «Кікстартер». Тоді він використовувався для стартапів для інновацій. Але ми зараз розуміючи, що ну ми не можемо в космос це одразу. Треба спочатку тут навчитися станком користуватися. Тобто, це має бути все послідовно. Тому ми заснували і плануємо заснувати платформу. Майстерня міста і почати з базових речей, з об'єднання спільнот, з того, щоб люди набували навичок, як щось в місті ініціювати і довести до кінця. У екоміста вже є певний досвід проєктів благоустрою, і це дуже цінна інформація, яку треба поширювати. І ми, власне, хочемо на себе взяти цю функцію менторства. Коучингу для того, щоб в місті з'являлися інші ініціативи, інші ініціативні групи, і, і допомагати іншим громадським організаціям покращувати міський простір. А, ця платформа реалізується в рамках проекту «Велокухня». кухня. Ви бачите, ну глядачи на YouTube, mm -hmm. ви бачите ці красиві футболки. Мерч це проєкт, який реалізовується також центром стартапів і громадської організації екомісто за підтримки. Європейського фонду за демократію, от і власне його мета це поширювати практики демократії, участі людей, залучення людей до прийняття рішень. І от краудфандинг – це один з таких інструментів, який використовуються як в США, так і в європейських країнах. І власне, ми хочемо також бути і в цьому сенсі першопроходцями і ну, мати такий досвід. Також ми дуже сподіваємося, що він буде вдалий. І як сказав Даніл, місяць-два, і ми вже цю платформу презентуємо влітку минулого року. Я пам'ятаю, в рамках центру стартапів та інновацій була відкрита цифрова майстерня Перемога Лаб Толакар приїжджав зі своїми машинами. Журналістів ви запрошували. Як працює, які можна підбити підсумки саме роботи цифрової майстерні? Цифрова майстерня працює краще, навіть ніж ми очікували, тому що по суті вона масштабує сама себе. От цей перший фаблаб, ну він так відносно цифровий був тоді, тому що на той час у нас не було багато обладнання цифрового, але були молотки, шуруповерти, болгарки, тобто якийсь ручний інструмент, електроінструмент. І ми, ми ним користувалися, щоб ремонтувати далі кінотеатр і масштабувати себе, свою майстерню. І от зараз перемога лаб це вже не тільки цифрова майстерня, а в перемога лаб ми вже називаємо його мейкерспейсом або повноцінним фаблабом, тобто відкритою майстернею. У нас додалася ще одна кімната суто для переробки пластику. І майстерня Пластик Фантастик» наша доєдналася до центру стартапів. Також, як сказав Даніл, у нас з'явилося завдяки підтримці донорів CNC Фрезер. Фрезер з числовим програмним керуванням, тобто з цифровий. І у нас тепер є окрема кімната для вивчення його можливостей, і ми вже з нею працюємо. І в цілому обладнання дуже багато нового, дуже багато нової експертизи, але, як і в цьому світі, це новий досить напрямок, і ми досі вивчаємо наші можливості. Наприклад, зараз ми переживаємо чергову кризу і ми спостерігаємо забруднення річки. І ми хочемо, по-перше, як волонтери, долучитися до очистки, але уже зараз ми ведемо перемовини з нашими партнерами за кордоном, і нам показують е такі DIY-способи по очистці води. Тобто ми хочемо також від себе ініціювати і зробити якісь прототипи і їх тестити спільно з політехнікою. Що ми можемо як громадськість, як науковці, як активісти робити для вирішення глобальних проблем. Оце також можливості відкритої майстерні, тому що нам доступен весь світ, все світове знання, яке там в вільному доступі може бути репліковане, адаптоване до українських матеріалів запитів. І виготовлено, щоб бути потрібним саме там, де це потрібно зараз. Якщо поговорити про ту площу перед кінотеатром, на ній з'явилися якісь дерев'яні споруди. Що це таке? Да, про ще біля кінотеатру це також був наш такий секретний проект, який ми ну ми, ми чекали. Ми тримали в секреті, щоб зробити це швидко і вразити містян. Це проект тактичного урбанізму, називається Urban Vision, реалізований за підтримки пражського форуму громадянського суспільства. Це був мінігрант, але ми розуміли, що тактичним урбанізмом методами, коли ми робимо все швидко і дешево, можна швидко адаптувати порожню площу до сучасних вимог. Ми зробили студентську школу, запросили студентів, архітекторів, будівельників на навчання, провели 5 вебінарів і обмінялися досвідом з іншими регіонами України, а потім запланували такі невеличкі інтервенції. І ми що зробили? Ми демонтували там приблизно 80 бетонних плит, тобто ми зменшили кількість бетону біля простору, замінили ґрунт. Десь там пару камазів піска викопали, тому що ну там була така велика подушка. Завезли плодородний ґрунт, посадили дерева і з старої деревини збудували конструкцію. Тобто, це також, як я кажу, все про раціональне мислення, про апсайклінг, ресайклінг, про те, що благоустрій не завжди має коштувати мільйони. Те, що нам потрібно, це якісь базові речі: тінь, місце для сидіння. І трошечки впорядкованого простору, але цей проект нам підсвітив дуже сильно потенціал е, цієї площі і підказав, що можна ще далі робити, тому що у нас з'явилася нова спільнота до нас долучилися. Студенти, інші активісти просто випадкові перехожі інколи допомагали, і плюс цей проект дуже позитивно вплинув на наші відносини з сусідами. Тобто, ми вже бачимо зараз, що у нас завжди є люди, просто відпочивають на лавочках. Вчора буквально нам сусідка принесла ще там 10 кущів лаванди. Вона побачила, що ми використовуємо багаторічні рослини в озелененні, і вона просто подарувала нам. Оце також про те, що таке центр перемога. Ну, ми поки що до кінця не розуміємо всі наші функції, але це про спільноти, про технології, про інновації, про громадянське суспільство, про те, що. Ви здивувалися, що Даніл має it спеціальність, але насправді міждисциплінарні команди більш ефективні. Не можна зібрати там п'ять інженерів і за тим задачу. Треба взяти інженера, науковця, дизайнера, піарщика. Ну, тобто команди мають бути міждисциплінарними, і власне це наша задача старатися зробити так, щоб для різних студентів, для різних темпераментів, характерів, особистостей були цікаві. Якірні якісь такі магніти в центрі стартапів, щоб ми завалікали до себе на різні формати воркшопів, екскурсій, майстер-класів в різноманітну аудиторію. Але люди, коли між собою спілкуються, коли вони обмінюються досвідом, або коли Даніл навчить лазером користуватися дизайнера, від цього дуже цікаві виходять нові продукти, проекти, якісь там. Ну, це. Я вже тричі казав, але ми самі не знаємо, що з цього буде. Але ми вже зараз багато чого вміємо і відчуваємо, що потенціал дійсно неймовірний: політехніка плюс партнери на базі старого кінотеатру буде ну, новий центр міста. Даниїле, так що з верстатом, який його потенціал? Ви вивчили його? Що з нього можна, які прикладні речі робити? Хочу нагадати, що верстат коштує приблизно 2 мільйони на сьогоднішній день, і за ці 2 мільйони він може різати і гравювати велику кількість матеріалів, такі як фанера, картон, папір, покриття металів. Він може гравіювати, акрил ще може теж. Що це дає? Ну, Наприклад, коли я експериментував, я замовив невеличкий шматочок акрилу і просто вирізав і вигравіював назви кімнат і майстерень, які в нас є в центрі перемога, і так вийшли невеличкі брелоки для ключів. Тобто я вирішив ось так його використати. Потім я став досліджувати. Разом з лазером переховала велика насадка на нього, за допомогою якої можна гравювати циліндричні об'єкти. І так ми вирішили нанести на термокружку логотип екоміста. А наприклад, в курсі по сінці верстатам на цьому лазері ми робили інші верстати. Тобто лазер він дозволяє робити ну, все, що ми бачимо в кімнаті, може бути порізано лазером. Є різні методи розкрою матеріалів, механічні, uh -huh. а лазери ріже променем гарячим лазерним променем. І в рамках курсу по сінці верстатів ми використали відкриті дані і збудували о, плотер. Якісь елементи були надруковані на 3D принтері, вузли, а робочі поверхні, всі там градуси, шкали були вигравлені лазером. І Чому лазер такий корисний і чому він такий дорогий? Тому що нас зараз, нам пощастило, у нас лазер один з найбільш високотехнологічних. У нього є витяжка, яка сорбує всі продукти горіння. там Треба її обслужити вже скоро буде, але вона зараз е, працює. А також наш лазер дуже Ну, Якщо хтось цікавиться сучасними станками, ви б могли побачити, що зараз ну, багато послуг з лазерного різки гровіані, але наш лазер, там, можливо, в десятки або в сотні разів швидше за інші. І це дозволяє е, багато операцій за одну день через нього пропускати. Кому він був корисний за цей рік, студентам-архітекторам, студентам-будівельникам, кафедрам різним зварювального виробництва, тому що до нас часто приходять або якісь замовлення, або задачки, або спробуйте порізати отакий матеріал. Або дивіться, ми вивч... От зараз політехніка, хоче патентувати нові способи зварювання, і нам було треба зробити перфорацію на е, певному матеріалі. І ми тестили, чи наш лазер для цього придатний. Тобто. Знову ж таки, ми, ми тестуємо, вивчаємо, набуваємось досвіду для того, щоб виконувати супер різноманітні задачі, маючи в оперуванні оцю кімнатку 50 метрів квадратних і парочку станків. Я згадав, що ще перед кінотеатром є фонтан, який вже висох, чи є якісь плани на нього. Ой, в плані дуже багато. Власне, проект Urban Vision, він нам також підсвітив, що фонтан це дуже цікавий об'єкт. Він знаходиться прямо по центру композиції цієї площі, і, власне, він потребує більше дослідження. Але в цьому році ми вже зробили пару ефективних дій з фонтаном. По-перше, ми збили граніт, який хтось до нас. З попередніх поколінь поклав і зробив таким чином фонтан недоступним. Ми збили граніт і зробили периметр фонтану доступним для сидіння, відпочивання, зробили там парочку панелей з дерева, але е, сам фонтан, як фонтан, мабуть, ми не будемо відновлювати, але ми хочемо з нього зробити якийсь інноваційний проєкт. Е, також про очистку води, наприклад, ми можемо там збирати дощову воду і вивчати за допомогою рослин і методів фізичних. Як можна отримувати, наприклад, воду для ну, господарських потреб або воду для поливу. Також була одна з ідей це зробити там якісь як Оазу міську, тобто в цей фонтан засадити рослинами. Була ідея про амфітеатр, використати периметр фонтана і його от, про площу, і просто як публічний простір. У мене була ідея про теплицю. Використати периметр фонтана як фундамент і збудувати теплицю з того ж самого алюмінієвого профілю з вікон. Тобто, ми зараз тільки що обговорюємо: фонтан це дуже цікавий об'єкт, і ми не будемо рішення приймати самотужки. Обов'язково ми порадимось з політехнікою, з спільнотою, як нам найефективніше використати цю можливість. Але фонтан як фонтан, ну особисто мені не дуже хочеться робити, тому що це дуже дорого. По-перше, це дуже дорого обслуговування, це дуже дорого відновлення. Краще це. Кошти використати на ремонт даху, наприклад, да, це буде це додасть нам більше імпакту, ніж просто фонтан відновити. Але вода в місті, доступ до води це дуже важливо. Всі публічні простори про це думають, але зараз у нас криза, і тому ми маємо також це враховувати рік. Тому на відкритті майстерні перемога лаб відбулася ще дискусія щодо розвитку мейкерської спільноти Чернігова. Чи є якісь зрушення в цьому напрямку? Чи бачите ви особисто? Особисто я бачу, тому що, по-перше, у нас така спільнота з'явилася, якщо якщо раніше, рік назад да, про мейкерство, це взагалі було слово, яке більшість відвідувачів вперше почула. Але ми дуже класно його розібрали. Да, що це таке? Що це таке в світовому досвіді? Що це може бути в українському досвіді? І, власне, станом на зараз я можу сказати, що у нас з'явилася спільнота мейкерська, тобто, це школярі є у нас. В тусовке є студенти, є випускники, але ті, хто відчувають е, цей потенціал, що не обов'язково прилади можуть бути придбані там на Аліекспрес або десь в магазині, а й багато чого можна зробити самотужки, mm -hmm. е, адаптувати самотужки, відремонтувати самотужки. Ну, у нас е, дуже цікавий досвід був за цей рік, і багато там виконано задач. Які були неможливі би без того, без усвідомлення цього мейкерства і без розуміння, як можна наші верстати використовувати для таких функцій. Ну, З останніх я можу передлічити, що ми там комусь відремонтували блендер, тому що ми надрукували йому просто зламану якусь запчасть, яка ну, неможливо було відновити. Ми її змоделювали, надрукували. Зараз ми для Житомирського підприємця друкуємо тестові якісь ручки для декору. От Потім ми чекаємо на резиденцію і візит нашого співзасновника Кості Леонінка наступного тижня. І ми будемо робити верстат, який буде виготовляти оригінальні дизайни Олександра Шльончика, дідуся, так. онуки, співачки. Ми хочемо заснувати ще один такий напрямок: це репліки дерев'яних музичних інструментів. Багато чого ми для своїх станків власних зробили самі. Ну, весь ремонт ми зробили самі. Ми тепер знаємо, як що вариться, як що об'єднується. Саме зараз ми виготовляємо станки для переробки пластику. Ми також виграли мейкерську премію від JZ. І у нас є бюджет, щоб самотужки зробити для нас шредер професійний, термопрес великий. І наша майстерня Пластик Fantastic отримає просто ще там x 5 потенціал, тому що у нас буде більш потужне і більш ефективне обладнання, і ми його зробимо самотужки. Це неймовірний досвід. Здається, що у вас є інструкція, здається, що у вас є там якийсь каталог від нідерландця-засновника, але ви спробуєте це зробити в українських реаліях з українськими іншими гостами, з українськими постачальниками, з українськими там двигунами-редукторами. Тобто ми зараз проживаємо дуже такі цікаві процеси. І задач у нас напрямків дуже багато. Даніл скромно забув перелічити, що окрім своїх айті-навичок, він приніс в нашу команду отаке структуроване логічне мислення: таблічки, звіти. Це все тепер робить Даніл як адміністратор і як асистент, окрім сайту. Тобто, от різного досвіду студенти, різного досвіду особистості і характеру, команду взаємодоповнюють. У мене трошки інший стиль там, да, я таки більш людина творча, мої часто думки хаотичні. Даніл мені допомагає це все структурувати, переносити в плани, календарі, в звіти. Ну розкажіть Даніле про це, про свою частину роботи, що ви привнесли. До команди коміста я доєднався в якості проектного менеджера, і мій самий перший проект був власне проєкт «Сітімейкерс». Мейкерс. Мої задачі полягали в організації освітніх курсів, деякі я саме власне і сам проводив. Це от курс по роботі з лазерним різаком. І з, зі своєї спеціальності я виніс таку. Особливість на таку навичку, це структуризація. Це ще було і до моєї освіти. Я сам по собі люблю порядок. І я люблю організовувати документи, звітність, документацію в посортовано по папкам, по звітам, окремо там, щоб були ще й бекапи. Тобто я також. Інвестував в нашу безпеку, кібербезпеку. Тобто, коли я прийшов, ми виявилося, що у нас дуже слабкі паролі стоять на аккаунтах, деякі взагалі не захищені. Я так от ступнув кулаком, сказав, ні, так не буде. Ми один раз зробимо все правильно, щоб потім у нас не було головні касти. Також я, як виявилось, люблю писати звіти, і мій на перший звіт за проєкту CityMakers, мені здається, вразив всіх. Так, да, я сказав, навіть можна я трошки попроще, Надто глибоко було все. Дуже глибоко: висновки, рефлексія, таблички, статистика. Навіть донор цього не вимагає, але задача була зроблена на 150%. Перевиконана, так. Сергій, якщо цей рік підсумовувати, які головні досягнення центру стартапів та інновацій? Ну, найперше, це команда, да? тому що у нас, окрім Даніла, є ще Максим. А скільки вас до речі в команді людей? Власне політехніка дозволяє мені працевлаштувати двох студентів: це лаборант і фахівець. Також команда екомісто. Ми працюємо вже спільно з політехнікою багато років, але ми тепер використовуємо центр стартапів і цю як нашу резиденцію для того, щоб працювати над проектами. Але всі наші проекти тепер налаштовані на перемогу. Ну, ми переосмислили взагалі функції, змінили місію, і ми інновації і екологічність додали собі як ціль, щоб посилити оцей потенціал простору. І у нас зараз команда близько 10 людей. Це воломайстер, це адміністратор майстерні, це Максим будівельник, студент, який відповідає за глобальні ремонти, за логістику. Також це Сергій, який відповідає за фінансову звітність, за планування, Оля Рись, наша виконавча директорка, Наталя, комунікаційниця. Женя. І Андрій займається велокухнею. І Льоша. Є у нас такий талановитий школяр. Був у 10 класі. Зараз в 11 клас перейшов, готується до вступу в політехніку, звичайно. що. Тобто, команда наша приблизно 10 людей. А і остання, ще кого ми запросили, є Аня, яка зайняла місце вакантне в Пластик Фантастик майстерні як майстерня з переробки пластику. І у нас є персонал технічний, який був раніше з нами: це комендантша, охоронці. Це літні люди, але ми так з ними також будуємо органічні стосунки, доповнюємо один одного. І нарешті вони також уже побачили, що. Майбутнє от вже близько, тому що за рік ну, ми просто пройшли шлях, мабуть, десяти років. А ну, якщо рахувати, що кінтар 40 років, і це були 40 років деградації, да, то у нас зараз оцей один рік ми. Відчистили, поновили каналізацію, зробили, лівньовки почистили. Там туалет відремонтували, чотири кімнати відремонтували, площу відремонтували, вікна замінили. І от в цьому році чекаємо, що нам ще й дах почнуть ремонтувати. Це буде найважливіший проект. Це всі досягнення, про які ви можете розказати за цей рік. Це перша команда і ремонт ефіра мало достатньо, тому що насправді я також відчуваю зміни в собі, тому що ця нова діяльності, цей новий фокус на стартапи інновації. Він в мені відкрив також якісь нові функції, і я тепер просто по інакшому мислю в плані, якщо якусь задачу треба зробити, я вже розумію, що для цього потрібно деякі матеріали зробити. От у нас було близько, мабуть, 400-500 відвідувачів, дітей, школярів. Ми проводимо це в форматах екскурсій посередам. І це також важливий імпакт для регіону, тому що діти, які побували у нас і побачили, що таке існує, для них життя їх подальше змінилося. І це ніби така гра довгострокова, але це важливо для того, щоб з дитячого віку. Якось фаховість цю шукати і підсвічувати дітям хист або а, якісь там бажання долучитися до 3D-моделювання, оперування 3D-принтером. Це вже навіть скоро буде в шкільній програмі, я впевнений. От. І також, що важливо, це те, що політехніка, я також впевнений, що вона тепер також більше розуміє потенціал перемоги як локації для проєктних задач. Для дипломних робіт, для стартапів, інновацій як екосистеми для вирощування кадрів і посилення регіону. Тобто, це не тільки про місто, ми кажемо, не тільки про політехніку, це для регіону. Ми зараз вже консультуємо команди і ініціативи з інших міст, з інших сіл, які до нас приїжджають, де ми до них їздимо. І таким чином це великий вклад в всю Чернігівщину в те, щоб ми наздоганяли світ в плані розуміння і навичок. Про цифрові і сучасні технології, якщо о, у людини так би мовити, збоку, яка не має стосунку там до політехніки, е, є ідея якась стартапу нового чи інновації, чи винаходу, чи може вона просто до вас звернутися, і чи можете ви якусь підтримку? Так без надати. питань у нас є робочий режим. Це з понеділка по п'ятницю з. 11 до 17, але ми дуже просимо завчасно або через інстаграм, або через Фейсбук прокомунікувати про запитання і погодити час візиту. Да, плюс ми відкриті, і нам навпаки цікаво шукати однодумців серед чернігівців і дивитися, чи ми можемо бути корисним один одному. Як мінімум, консультація безкоштовна. А далі можна вже думати або про прототипи, або про, наприклад, оренду часу роботи з якимось обладнанням, або про якісь додаткові освітні курси це все планується і вже є. І за нами можна слідкувати, мабуть, найкраще через Інстаграм, Перемога-центр, або Фейсбук. Громадська нація еко міста Чернігів і про плани на завершення ефіру. В наших планах зараз це запуск соціального підприємства Велокухня, це буде веломайстерня плюс міське кафе. Ми хочемо відновити буфет, який був старий в кінотеатрі, але зробити його сучасним, комфортним і обов'язково з цією соціальною місією. Тобто, це кафе буде не заробляти гроші, а інвестувати прибуток в подальший розвиток середовища і інших проєктів. От. і власне, якщо нам зроблять дах. Це все понесеться. У нас будуть доступними ще три кінозали для ревіталізації на 200, 300 і 500 місць. В одному з кінозалів ми хочемо зробити собі найбільшу майстерню в Чернігові. Фаблаб, в інший кінозал буде кіноконцертним залом, і найбільший кінозал буде двоповерховим коворкінгом, який дасть змогу запросити до нас інші громадські організації, студентські ініціативи, профкоми, студради і так далі, і ще більше зробити. Резидентів і відвідувачів о, на базі перемоги центру. І від чого залежить ремонт даху? О, від о, допомоги партнерів да, Ми дуже вдячні. По-перше, за те, що нам вже надали. Але зараз ми чекаємо позитивного рішення від фонду JZ, який вже двічі нас відвідував для того, щоб вивчити наш потенціал і наші запити. І наразі вже у нас були експертні команди, які нам вивчали стан даху. Інженерні особливості і що ми можемо там запропонувати. Якщо все буде вдало, то вже приблизно в жовтні-листопаді стартує ремонт, і ми сподіваємося, що до холодів, до ну, сезону дощів ми його встигнемо, якісь базові речі закрити, тому що треба консервувати зали. Там не було опалення близько трьох років, два зали дуже проблемні, один ну, проблемний. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про підсумки першого року роботи центру стартапів та інновацій. Перемога при Національному університеті Чернігівська політехніка. Моїми гостями були Сергій Безбородько, директор центру, та Даніїл Деркач, студент п'ятого курсу політехніки та фахівець цього центру. Хлопці, я вам дякую. Дякую. Дякую.